Що робити, якщо кібератака сталася? Саме цікаве питання, оскільки питання, ну от ви відбили цю кібератаку, вам вдалося повернути роботу систему, і що далі робити, як це от саме юридично зафіксувати? Тому що технічно, скоріше всього, ваші технічні фахівці це все поновлять роботу, але що робити юрист? Ну, от те, що ми робили, скажімо, чіткого алгоритму, знаєте, десь виписаного в законі, як правильно треба реагувати, немає. Але ми, враховуючи, що ми трохи розуміємо, як побудована система, як суди і правоохоронні органи будуть сприймати ті чи інші події, ми для себе, для своїх клієнтів виокремили свій там власний порядок, що робити після кібератаки. Отже, основне – це саме зафіксувати, ну, скажімо, ті моменти, які мали місце, і ну, складається це фіксування з декількох етапів. Це проведення внутрішнього розслідування, фіксація результатів розслідування і звернення до поліції. Мета внутрішнього розслідування – це фіксування факту кібератаки, відтворення хронології подій і встановлення наслідків та збитків. Треба розуміти, що сам факт кібератаки без його правильного фіксування, ну, для, скажімо, такої юридичної спільноти це нічого не означає, що навіть якщо ви будете усно розказувати всім про те, що вам відбулося якась кібератака, вам щось пошкодили, то зрозуміло, що в суді, як правило, вас попросять дайте якийсь документальний підтвердження, або надайте там якісь документальні докази, як ви порахували шкоду, чому ви вважаєте, що ця шкода відбулася саме внаслідок кібератаки. І таких запитань у там суддів, прокурорів, або ну, до будь-якого державного органу, який ви прийдете, буде дуже багато. Тому от ми, наприклад, рекомендуємо здійснити ціле службове розслідування, в межах якого там оформити це наказом керівника підприємства, зробити розслідування, створити комісію, зробити розслідування комісії і закінчити це висновком комісії. Ну, як це взагалі відбувається? Відбувається спочатку йде наказ керівника підприємства, який призначає склад комісії, куди входить IT-спеціаліст, системний адміністратор, HR, інші працівники, визначає повноваження комісії та план дій в межах розслідування, доступ до комп'ютерів, опитування співробітників, визначає строк проведення розслідування. Чому важливо саме проведення службового розслідування? Тому що, на жаль, якогось ну, іншого там, механізму зафіксувати, там, що дійсно відбулося у вас в компанії, немає. Звісно, ви можете, наприклад, запрошувати інших там, радників, інших IT-спеціалістів, які можуть в кінці цього службового розслідування надати вам свої висновки про те, як відбувалася ця кібератака, яку ж ну, шкоду вони нанесли. Але все одно у вас повинен бути якийсь ваш внутрішній документ, де ви ви зафіксували там з допомогою пояснення, або з допомогою там своїх IT-спеціалістів провели там IT-розслідування, де чітко було б виписано, що дійсно мав місце факт кібератаки, що розпочалася ця кібератака з такого-такого-то комп'ютера і через, наприклад, такий-такий ну, там, або програмне забезпечення, бо це значно спрощує тоді, маючи документ, де чітко зафіксовано, коли розпочалася кібератака, яким чином вона відбувалася, на які там, які шляхи були там проникнення, куди і до чого вона, в принципі. Розслідування комісії. Комісія під час розслідування за фактом кожної проведеної дії складає акти. Крім того, комісія відбирає пояснення працівників. На основі актів за результатом розслідування комісія складає висновок, в якому викладає зібрані відомості та рекомендації. Тобто, ну, от сам ця комісія, вона може скласти і акт, де зафіксувати якусь шкоду, де записати якісь цифри, і в тому числі отримати, бо інколи, наприклад, ну, так попрацювало те саме там програмне забезпечення, що ви ну, не можете якимось чином там зафіксувати технічно певні моменти. Ну, нема питань. Комісія має право відбирати пояснення від працівників, що там, наприклад, ви не можете там знайти якийсь файл, відновити його, ну, нехай працівник пояснить, що в цій там папці, наприклад, знаходилось такі-то файли, які були викрадені або там, які ну,
зникли. Тому що це все важливо, оскільки потім, якщо колись будуть якісь питання там від правоохоронних органів, то якщо у вас буде записано, як працівник надавав пояснення, то більше буде то, чи менше буде питань, наприклад, а як ви доведете, що дійсно пропали файли, особливо коли, наприклад, вам треба когось притягнути до відповідальності, ви знаєте, наприклад, що якийсь працівник конкретно працював для того, щоб там ви втратили якусь конфіденційну комерційну таємницю. Отам виникає дуже багато питань, саме юридичних, як це зафіксовано, яким чином ви доведете, наприклад, що конкретний працівник і робив конкретні дії. Інколи, крім пояснення співробітників, працівників, немає іншого документа, як це зробити. Розслідування комісії. За результатом розслідування комісії може рекомендувати звернутися до правоохоронних органів. Уся зібрана інформація при правильному оформленні може виступати доказом у кримінальному провадженні. Дуже багато людей скептично до цього ставляться, кажуть, чого я маю йти в правоохоронні органи, вони не працюють, там ніхто нічого не розуміє, що мені з цим робити і так далі. Питання в тому, що, на жаль, для того, що кібератака це є, скажімо, різновидом злочину в розумінні там системи, в розумінні правоохоронних органів, в розумінні законодавця. Тобто, для того, щоб зафіксувати факт вчинення від вас відносно вас або відносно вашої компанії неправомірних дій, мало просто зробити, знаєте, там опис дій, які відбувалися. Треба підтвердити або продемонструвати державу, що це були якісь нелегальні дії відношенню вашої компанії. Оцим підтвердженням є от саме заява про вчинення кримінального правопорушення. Далі питання подає, а куди його подавати і яким чином, і що далі з цим робити, які документи мені треба отримати. Да? Тобто після того, як ви зробили внутрішнє розслідування, там де комісія встановила, що дійсно є факт вчинення кримінального правопорушення у вигляді кібератаки, там можна по-різному їх кваліфікувати, ви звертаєтеся, на жаль, до свого районного управління поліції, да, яке знаходиться там поза місцем знаходження вашої компанії. І теж виникає питання, ви повинні взагалі звернутися за місцем вчинення злочину, але там, наприклад, інколи люди не знають, а де саме сталося, де це місце злочину, оскільки комп'ютер знаходився там, то, наприклад, десь людина була у відрядженні, через той комп'ютер попав, наприклад, якийсь хробак, да, заліз в систему і порушив систему, яка знаходиться, наприклад, там в іншому регіоні. То де, місце злочину? Да? То, в принципі, тут, скажімо, не треба багато що видумувати, берете місце знаходження своєї компанії і кажете, що от за місцем знаходження компанії вчинено злочину, і по цій адресі йдете до і подаєте заяву про вчинення кримінального правопорушення. Деякі люди йдуть до департаменту кіберполіції, там є навіть форма на сайті кіберполіції, що звертайтесь, ми допоможемо. Але тут є один нюанс, який не всі знають, що кіберполіція це не є слідчі органи, це є оперативні підрозділи. І питання в тому, що вони самостійно не можуть реєструвати кримінальне провадження. Вони так само будуть на основі вашого звернення звертатися до слідчого районного управління, який буде реєструвати це кримінальне провадження. Тому, якщо ви не хочете, хочете, щоб це було швидше, то можна подавати заяву про вчинення кримінального правопорушення за місцем знаходженням компанії і потім наступним етапом просити клопотанням залучити до провадження для слідчих процесуальних дій департамент кіберполіції, оскільки, скоріше всього, слідчий навряд чи зможе належним чином проводити досудове розслідування самостійно. І тут, до речі, ще питання, що, на жаль, воно так не працює, що ви щось подали і воно само собі там працює. Якщо ви хочете дійсно когось, щоб притягнули до відповідальності, то вам необхідно буде виділити все ж таки співробітників, які будуть працювати з правоохоронних органів, які будуть допомагати збирати докази. І в тому числі це потрібно для того, щоб якщо ви гарно відпрацювали доказову базу кримінального провадження, ви ж цю доказову базу з дозволу слідчого зможете використовувати потім і в суді. Якщо до вас будуть претензії там ваших контрагентів або податкових органів, ви можете продемонструвати, що є кримінальне провадження, там проводиться слідчі процесуальні дії, там встановлюються всі обставини, і там в межах, там, наприклад, досудового розслідування встановлено, що дійсно там
питань до працівників нема, що це є, що у нас все було захищено, що це є просто там дії цих самих там хакерів і так далі. Тому ну, там, така порада, якщо ви подаєте будь-яку взагалі заяву про вчинення кримінального правопорушення в своєму житті, не думайте, що вона комусь потрібна більше, ніж вам. Тому, ну, скажімо, можна ставати потерпілим в межах цього кримінального провадження, якщо вам завдана шкода, і працювати разом зі слідчим, подавати клопотання, подавати йому докази. Чим краще ви зафіксуєте факт кібератаки і поясните слідчому на пальцях, що відбулося, і звідки воно прийшло, і кого ви, можливо, підозрюєте в цьому, то тим простіше слідчому буде працювати з вашою справою.